На Суспільному тема дня. Ми з перекладачкою на жестову мову Оксаною Фіновською працюємо наживо. Вітаємо вас. З 1 травня набув чинності закон про житлово-комунальні послуги. Сьогодні ми з'ясуємо, що зміниться для ОСББ Хмельниччини та надавачів комунальних послуг. Допоможуть нам у цьому Наталія Вітковська, заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Вітаю вас, пані Наталя. Я вас вітаю. Та Богдан Малінський, голова громадської організації Хмельницька обласна асоціація голів правління ОСББ. Вітаю. Доброго вечора. Вчора у Хмельницькому зібралися голови ОСББ, представники управляючих компаній, комунальних підприємств, і їм роз'яснювали законодавчі новації. Пане Богдане, які з них найбільше вплинуть, на вашу думку, на роботу ОСББ? На роботу ОСББ? Ну, в плані ОСББ, я думаю, особливого впливу тут не буде. Тому що ОСББ в рамках закону, в межах закону про ЖКП може виступати як тільки як розглядати ОСББ як споживач комунальної послуги. І, ну, тільки в такому плані. ОСББ давно вже діють і керуються своїм законодавством, і дуже вдало є позитивні практики, які можна, про які можна розповідати, які можна розглядати. Закон про ЖКП, він, мабуть, більше вплине на надавачів комунальних послуг, виконавців комунальних послуг, тих самих послуг житлових і послуг комунальних. Тобто житлова – це в нас іде управителі, а комунальна – це всі інші – світло, газ і вода. В ОСББ вони як існували, так і будуть існувати. На мою думку, закон про ЖКП навпаки покращує становище на ринку житлово-комунальних послуг для ОСББ. Дякую. А скільки ОСББ є в області? В області, я вам точну цифру не скажу, але це майже 700-800. Ну, сотня в межах області. Можливо, так. Пані Наталя, в обласному центрі скільки ОСББ? В районі 370 ОСББ створено в обласному центрі, в Хмельницькому. А якщо говорити про багатоквартирні будинки, це яка частка? Загалом в нас ті, які раніше відносились до комунальної власності, то було 960 будинків, а загалом в місті в нас біля, якщо я не помиляюсь, 1700 будинків. Закон набрав чинності 1 травня, але зміни відбудуться не відразу. Скільки на що дається часу, розповів експерт групи «Реформа енергетичного сектору реанімаційного пакету реформ» Сергій Пінчук. Загальна мета закону – це дати можливість самим людям обирати виконавців послуг всередині будинку, тобто вивести монополіста за межі будинку і запровадити можливість самим людям визначатися, хто обслуговує внутрішньобудинкові системи, що потрібно зробити в будинку, скільки це має коштувати. І саме тому закон пропонує кілька варіантів договорів із монополістом, кожен із яких передбачає різні умови. Станом на сьогодні, прямо зараз, кардинальних змін не відбулося, тому що закон передбачає перехідний період. Протягом року, ну, дійсно всі мають ознайомитися з нормами закону, зрозуміти, які він дає можливості, вибрати один із трьох запропонованих варіантів договорів по укладенню, по наданню послуг з монополістами. Так? І відповідно тоді мешканці кожного будинку мають прийняти рішення, те, кому вони будуть платити за обслуговування внутрішньобудинкових систем, хто відповідно буде виконувати ці роботи, що саме буде робитися по обслуговуванню будинку, хто буде здійснювати розподіл послуги, скільки це має коштувати. І вже виходячи з цих рішень, приймати якраз рішення про те, які форму договору укладати з монополістом. На це є рік часу. Якщо ж в будинку не проведуть збори, співвласники, мешканці не визначаться з формою договору, то тоді до 1 травня 2020 року монополісти, це теплопостачання, водопостачання, укладуть договір автоматично, який передбачає те, що монополіст відповідає за кількість і якість послуги тільки на вході в будинок. А всі питання, які стосуються всередині будинку, це є відповідальність співвласників.
Пане Богдане, наскільки ОСББ готові до таких нових правил гри? Та ОСББ готові. Навпаки, в межах цього закону про ЖКП ОСББ має можливість виконувати певні функції, брати на ОСББ, покладати там певні функції навіть по обслуговуванню внутрішньобудинкових мереж. Так, ми беремо. От пан Сергій сказав про те, що якби за замовчуванням укладається договір, індивідуальний договір, в якому саме обслуговування внутрішньобудинкових мереж залишається за співвласниками. Тобто в даному випадку це, якщо створена юридична особа ОСББ, обслуговування внутрішнього будинку, утримання, точніше, не обслуговування, тому що обслуговування – це до суб'єктів господарювання, для ОСББ – це утримання. А це утримання називається? Так, утримання внутрішньобудинкових мереж може залишатися за ОСББ. Відповідно, можна оптимізувати витрати на ці… Одразу запитання. Утримання, ну, це ж не, власне, не самі мешканці цього будинку. Ви з кимось укладаєте договори на ці роботи, так? На розсуд, в даному випадку, ОСББ, якщо ця функція залишається за ОСББ, може здійснюватись або за рахунок власного ресурсу, якщо є спеціалісти, да, є такі навіть ОСББ, які мають там і сантехніка, і електрика. Ну, відповідно, або укладати договір з іншою сторонньою організацією або приватним підприємцем і утримувати ці мережі. Звісно, є інший варіант, коли ця функція може залишитися за виконавцем комунальних, надавачем-виконавцем. Як на мене, це в деяких випадках краще. Навіть закон, щодо обслуговування внутрішньобудинкових мереж газових і електропостачання, закон чітко визначив, що ця функція має залишатися за надавачем комунальним. Виключно. Але зараз є пересмикування і є певні недоречності, які зараз ми бачимо в Хмельницькому і по всій Україні. Але моя надія, що це буде виправлено, того, що зараз. Пані Наталю, а ті багатоквартирні будинки, які, в яких не створені ОСББ, в яких функцію управління виконує компанія, як вони? Готові? Що там? Ну, загалом я хочу вам сказати, що так як у нас підходить до закінчення термін договору на управління багатоквартирним будинком. Це ж рік пройшов. Так, рік 11.06 минає. Наші управителі сьогодні визначились з графіком проведення зборів співвласників. Вони їм доводять в тому числі і норму закону про те, що вони мають право обрати собі організацію Ну, це за старим чи за новими правилами? За новими правилами, так. За новими правилами наші співвласники сьогодні обирають. Не можу сказати, наскільки у нас сьогодні відсоток будинків, які готові самі організувати ці збори, тому у нас є привід організувати збори, як то прозвітувати перед мешканцями і заодно довести до них норми закону. Це ваше управління цим займається? Власне кажучи, дано на балансових комісіях по розгляду фінансово-господарської діяльності підприємств за попередній рік, їм дано завдання провести ці збори, що, власне кажучи, навіть і без завдання зрозуміло, що закон про житлово-комунальні послуги говорить, що управитель надає щороку звіт мешканцям про результати проведеної роботи. Учасники семінару з Кам'янця-Подільського і Нетішина зазначили, що зараз у роботі житлово-комунальної сфери існують певні проблеми. Послухаємо, які. Питання реформування житлово-комунальних господарства і взагалі ті реформи, які відбуваються, вони в певній мірі і в основному стосується багатоквартирних будинків, споживачів, співвласників. Тому моя думка і мета цього законодавства, щоб підняти відповідальність співвласників за їхнє майно.
Тобто остаточно поставлена крапка, балансу утримання нема, кожен співвласник відповідає за будинок. І будинок – це є власність співвласників. Не міської ради, не громади, а іменно співвласників багатоквартирного будинку. Чи є проблеми? Проблеми є. Проблеми є, тому що виникають питання сьогодні, і це на рівні України, загальнобудинкові обслуговування загальнобудинкових мереж газопостачання. Законодавець сьогодні сказав, що оператор ГРМ сьогодні зобов'язаний забезпечувати обслуговування внутрішньобудинкових мереж. В реалії це виходить трохи інше. Тому ці всі питання треба якось законити, бо постанова НКРЕ говорить зовсім інше і йде, так би сказати, такий правовий колапс. В державі ринкова економіка, але як її примінити до тих послуг, які оказуються монопольно? Наприклад, це теплопостачання, постачання там холодної води, водовідведення, вивіз навіть побутових відходів. Значить, але законодавці попрацювали і дійсно знайшли складові навіть в тих монопольних тарифах, які теж можна вивести на конкурентний ринок. Наприклад, обслуговування внутрібудинкових систем. Це вже буде вибір, або обслуговувати самим, або наймати того самого постачальника послуг, або наймати якусь третю компанію. Так само виводиться з тарифу абонентська послуга. Тобто розрахунок, хто як спожив дану послугу внутрі будинку. Якщо раніше це рахував монополіст і скільки хотів грошей, як так кажуть, скільки брав, то тепер у нас буде вибір. Ми можемо наймати того самого організацію, яка постачає послугу, або знайти іншого посередника за більш дешевшу і, може, більш якісну розрахунок, чи робити це самим. От. На самому правді виведення цих складових законодавець зобов'язує зменшити сам розмір комунальної послуги і власними силами впливати на її вартість. Проблема те, що в принципі закон виходить, але нема підзаконних актів. От 1 травня має бути типовий договір на того ж колективного споживача чи колективна угода, але цього типового договору нема. Тому, в принципі, навіть при прийнятті вже таких рішень, що при переходу на дану систему, є питання, як діяти. Тому хотілося б, щоб була впорядкованість цього законодавства, ну і більш роз'яснювальної такої роботи проводитись серед населення тих, хто впроваджує цю систему, і тих, хто буде її з боку держави контролювати. От така думка. А як ви прокоментуєте от сказане? Можливо, щось додасте? Сказано все вірно. Все правильно сказано. Тут єдине, що можна додати до... Так, дійсно, закон зараз визначає три договори. Є індивідуальні, там колективний договір і колективний споживач. Послуга, зараз комунальні послуги розділені на три складових. Це про те, що говорили, це сам тариф за саму послугу, за обслуговування внутрішньобудинкових мереж і за абонентський розподіл. Це здійснення, тобто все, що зайшло в будинок по загальнобудинковому лічильнику, має бути розподілено до кінцевого споживача. І оці функції треба дійсно, може або ОСББ брати на себе цю функцію, тут не було сказано про це, або знайти більш якісного виконавця цієї послуги і замовляти. Тобто такий плюс. Ну і відносно договору, так те саме, да? Що у нас сьогодні закон трошки випередив, ми його вже, як знаємо, ми вже його відтерміновували, бо він мав набути чинності 10.06. Тут слід сказати, що дуже багато нормативних актів прийнялося за цей період, але врешті-решт ось цього типового договору, який дозволить споживачеві все ж таки, от споживач у нас сьогодні прийшов, обрав і сказав, так, я хочу, щоб послугу з обслуговування внутрішньобудинкових мереж мені надавала теплопостачальна організація. А теплопостачальна організація не може укласти того договору, тому що його немає затверджено, на законодавчому рівні. Це абсолютно точна історія. І, скажімо так, про індивідуальні договори
які оберуть собі споживачі для обслуговування внутрішньобудинкових мереж, вони для споживача навіть дуже вигідні, тому що він надавач тієї самої комунальної послуги, це в нас, ми просто ні разу не сказали для людей, так, що це в нас, яку послугу обирають, що внутрянку, як ми професіонали називаємо, так. Це послуга теплопостачання, гарячого водопостачання, централізованого водопостачання і водовідведення. Крім гарячого водопостачання, крім газу і електроенергії, так? То якщо вони обирають цю індивідуальний цей договір, то той самий надавач комунальної послуги доводить цю послугу і відповідає за цю послугу до квартири споживача. Якщо в нас колективний договір до входу в будинку, і якщо за замовчуванням, як пан Богдан говорив, то у нас все ж таки залишиться відповідати за послугу управитель, який її не виробляє. Він просто відповідає за внутрішньобудинкову систему. За утримання внутрішньобудинкової, за утримання внутрішньобудинкової системи. Отака колізія. Тобто, знову ж можуть показати надавачі житлово-комунальних послуг один на одного. Один каже, що я воду нагрів, внутрішньобудинкову систему не обслужив управитель, так? І те саме управитель каже, внутрішньобудинкова система в мене в порядку, але воду неналежно нагріли. Але на сьогодні в нас просто прийнято рішення виконавчого комітету, я хочу сказати, за яким до моменту вирішення, хто ж все-таки, як споживачі визначаться, хто буде їм надавати, то управителі беруть на субпідряд надавачів цих комунальних послуг з теплопостачання і гарячого водопостачання. Таким чином це, можливо, буде забезпечена якість. Ви хотіли щось додати? Так, хотів додати, просто щоб люди не думали, що їх, що потрібно знати в цьому випадку. Так. От якщо є призначений управитель, він зобов'язаний інформувати співвласників про необхідність проведення капітальних і будь-яких ремонтів. Тобто це його функція, щоб, якщо мережі знаходяться там в аварійному, критичному стані, це обов'язково має інформувати. І люди вже приймають тоді рішення. Що робити? Це як по аналогії з автомобілем, як колега говорив. Зрозуміло. Одне таке питання, яке хвилює, чи не кожного, напевно, борги і штрафи. Пеня. Так. Це страшна пеня, так. Скажіть, чи допоможе цей закон оті борги зменшити чи ліквідувати? Я можу сказати, що введення такої незначної пені, звичайно, не сильно настрашить наше населення, тому що я, як економіст, кажу, що якщо сьогодні заборгованість виникла за 3 роки, то й пеню слід нараховувати за 3 роки і не в такому відсотковому значенні. Тому що з цієї заборгованості підприємство вже сплатило податки в державу, і якщо воно не має з чого платити ті податки, то, відповідно, ті штрафні санкції, які державою або фіскальними органами накладаються, вони набагато вищі. І, якби, напевно, вони не тією пенею не перекриється. Закон у нас набув чинності з 1 травня, відповідно, існує. Хочу сказати, що механізму нарахування пені або того програмного забезпечення ще ми не відпрацювали до кінця загалом. Ще є час, рік. Ще є час. Тому хотілося б сказати, що той розмір пені, який є, він необхідний, але недостатній. Він не суттєвий. Абсолютно. От порахуйте, з 1000 заборгованості, якщо буде за рік, за рік прийдеться людині сплатити там 36 гривень, з 1000 заборгованості. Це що? Насправді дуже багато таких питань, які хотілося б розглянути, але давайте ще поговоримо про комерційний облік. Коротко, бо часу в нас не так багато залишається. З 1 січня 2020 року, тобто наступного, запровадять штрафи за невстановлення тих лічильників. Це можливо, є в усіх будинках, не в усіх. Що в нас? А штрафи на кого запровадять? Очевидно, на виконавців. Очевидно, хто має думати за це не люди. Єдине, що слід. Дійсно, вузлами комерційного обліку повинні бути обладнані, оскільки є,
скажімо, вимоги євроспільноті, євроспільноти, куди ми йдемо, що все, що зайшло в будинок, вся комунальна послуга має бути сплачена. Вузлами комерційного обліку, да, повинні обладнати, це якби задача виконавців комунальних послуг, але за чий рахунок? За рахунок співвласників. Тобто, навіть якщо це десь знайшли виконавці, надавачі комунальних послуг кошти, да, виділили якийсь ресурс на те, щоб встановити ці лічильники, ця плата все рівно ляже на кінцевого споживача в окремі платіжки. Не в тарифі, зауважую, не в тарифі, так. А як окремий внесок по встановленню вузла комерційного обліку. Коротко, пані Наталя. Я хочу сказати, що закон про комерційний облік теплової енергії і гарячого водопостачання, він готував наших виробників до цієї історії дуже вже здавна. Тобто в 17-му році його було прийнято, цей закон, тому вони знають про його існування і якось мали би підготуватися. Да, звичайно, їм ввели закон, знову ж таки, підзаконні акти не існують. От зараз уже набув закон про житлово-комунальні послуги, залишається все за свідомістю споживача. Тобто наша спільна співпраця як комунальних служб, так і співвласників. Ми повинні довести, що ми повинні обліковувати той природний і ресурс нашої держави, щоб повністю до копійки розраховуватися з комунальниками. Кому простіше захистити своє право на якісну послугу? Людині, яка проживає, мешканцю багатоповерхівки, де створено ОСББ, чи будинку, де працює управляюча муніципальна компанія? Там, де тим самим, що ОСББ, однозначно ОСББ, того, що навіть факт об'єднання людей в юридичну особу, це є якби вже те, що вони готові відстоювати і утримувати своє спільне майно. Одна з функцій з ОСББ – це забезпечення громади, будинку, якісної забезпечення їхніх прав по отриманню якісної комунальної послуги, тої чи іншої. Не вироблення, а забезпечення їх, тобто відстоювання їхніх прав перед виконавцем. А ви як думаєте? Я можу трошки дозволити собі не погодитись. Дуже гарно говорила у нас сьогодні пані з Кам'янця-Подільського на рахунок співвласності, до чого зобов'язує закон. І вчора я про це говорила, що власність зобов'язує. Сьогодні ця норма закону привела нас до того, що ми маємо таку в законі про особливості права власності багатоквартирного будинку сказано, що управління багатоквартирним будинком здійснюється співвласниками через обрання управителя або створення ОСББ. Тобто в будь-якому випадку у нас є співвласники, і в будь-якому випадку вони всі свої питання вирішують на зборах. Створена в них юридична особа чи не створена в них юридична особа, вони всі свої питання вирішують на зборах. А стосовно того, як захистити свої права, то я хочу вам сказати, що часто густо працюємо, ми співпрацюємо з людьми, надаємо їм консультації і кажемо, йдіть до кінця, показуємо, даємо їм акт претензію. Тобто говоримо, у вас ведеться така робота? Що, за чим робити, як виконувати. Свідомість на сьогоднішньої людини скільки? Така, що вона приходить в управління ЖКГ і каже, ви мені повинні зробити. Ось на цьому на жаль, закінчується... Так. То є хоч один судовий позов, задовольнили... До управителів сьогодні, за замовчуванням управителів, мені така історія невідома. Так, так, так. Якщо є, то, можливо, що не сказали. Не звертаються. Так. Люди звертаються, дуже багато приходить до нас пропозиції від людей, як організувати роботу, як обліковувати це все. Все, що має зробити управитель, вони нам пишуть в листі. А ми їм пишемо, що у вас є збори співвласників. І ми не відмовляємося прийти до вас на ці збори і організувати вам ці збори. Будь ласка, має бути ініціатива. Закон. В чому конкретно він допоможе в захисті прав, в обранні ефективного надавача послуг? Чому допоможе? Ну, наприклад, так, коротко, закон дає на сьогодні можливість права співвласникам, а споживачам послуг вимагати компенсацію за неякісно надану послугу. Через акт складання акта претензії є процедура виписана, стаття 27. У цьому законі? Так, да, стаття, чекайте, 27, по-моєму.
Да, 27-му, так, претензії, порядок оформлення споживачів при це. І надавач комунальної послуги зобов'язаний там вплоть до двойного тарифу, да, відшкодувати. Тобто, діючи за законом, можна відстоювати свої права, і закон в цьому допоможе. Сприяє. Єдине, треба знати права і їх вміти відстоювати. Абсолютно. Вміти відстоювати. Так. Дякую вам за те, що ви нам пояснили, допомогли з'ясувати, що дає новий закон, який набув чинності 1 травня. Глядачам дякую за увагу. Також дякую тим, хто буде слухати радіоверсію теми дня. До зустрічі на Суспільному. Хай щастить!